Шалом і ласкаво просимо на програму Ве Хавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух і з сьогоднішнім уроком є дуже важливі запитання, які кожному з віруючих треба собі поставити, і пов'язане воно з вченням Месії відносно заповідей Бога. Якщо ви спитаєте в більшості віруючих, незалежно від того, де вони в світі. але якщо ви спитаєте в більшості віруючих. У месію Єшуа, Вісуса з Назарета. Як щодо заповідей, як щодо закону, знаєте, що вони скажуть? о, з усім цим покінчено. для мене вже немає значення. І такі твердження, це неправильне вчення. але будьте обережні, бо спасенні ми не законом. Виконання заповідей не робить нас праведними. Ми праведні тільки завдяки справі Месії на Христі, пролиттю Його крові Його кров ось що дає нам відкуплення. Отже, праведність, прийнята для Бога, приходить через віру. Через Божу благодать досягнену за допомогою смерті Месії на Христі. Пролиття його крові, і було підтверджено, що це було прийнято його небесним батьком. Коли він воскресив Месію з мертвих, нам необхідно мати це на увазі, проте коли я кажу заповіді, які раніше важливі для нас, я маю на увазі не для спасіння, а для того, щоб визначити, навчати напоумляти про те, як спасенному, як тому, хто є створінням царства, хто має обітницю царства. Як поводитися, і коли ми дивимося навчання Месії, воно дуже значиме. бо він каже: ми це бачили минулого тижня. не думайте, не вважайте ні на одну мить. Що я прийшов покінчити з законом, скасувати його. він сказав, що прийшов його виконати, і це означає не лише те, що він виконав його на хресті. Це так, але також ми маємо брати приклад з його життя. Ми покликані демонструвати праведність не для того, щоб спастися, а тому, що ми були спасені. І ось що ми безумовно побачимо. ми можемо це відкидати. Але якщо ви чесна людина, не зможете це заперечувати. Якщо ви хочете казати істину, коли ми дивимося на те, що каже Месія, він не каже, що Тора вже не має значення. але він каже як від віруючих, як від тих, хто був врятований моєю благодаттю. То був навічно відкуплений моєю кров'ю. Я очікую від вас, що ви житимете так не для спасіння, а оскільки ви спасенні». Він каже я очікую, що ви житимете так, що виконаєте мету мого небесного батька для закону, виконуючи не лише літеру. А дух намір закону. Згадайте контекст, на чому ми зупинилися минулого тижня. Він дає нам це твердження. Коли праведність ваша не буде рясніше, як книжників та фарисеїв, Розумієте, вони були стурбовані виконанням літери закону, але ось ще одна помилка, яку вони робили. Вони виконували літеру закону згідно зі своїм розумінням згідно зі своїми тлумаченнями, згідно з тим, як вони думали, її треба виконувати. Додержувалися людського вчення, а не Божого. дозвольте мені сказати, ми вивчаємо Євангелію від Матвія і через кілька місяців. Якщо буде на те Божа воля, ми вивчатимемо 15-й розділ де сказано, ви навчаєтеся вчень усної традиції, яка має назву перекази традиції старців. Чинячи так, знаєте, що ми робимо? Ми залишаємо настанови заповіді Бога. І ось чому, на мою думку, так небезпечно, коли ми гадаємо, що шлях ходіння з Месією заснований на усному переказі. Ні. Перебуваємо в Божому Слові в усій Його повноті. І почнімо подивіться 21-й вірш Євангелія від Матвія 5, 21. зверніть увагу на те, що він каже, і наслідки того, що він каже. 21-й вірш від Матвія 5, 21. ви чули, що було стародавнім наказане? Це слово означає книжників юдаїзму в минулому. сьогодні в юдаїзмі ми кажемо про мудреців старовини, які заклали основи юдаїзму? Месія каже: ви чули, що сказане цими стародавніми книжниками? Не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. Що означає, якщо ви когось вбили, то згідно з торою, згідно з тлумаченням, і тут, згідно з тлумаченням закону, біблійного закону, вас слід судити. Ось що він каже. І ось Месія каже в цій наступній фразі: подивіться уважно. Він каже, а я кажу вам 22 22-й вірш. «А я кажу вам. Він не каже, що сказане стародавнім неправильно, а робить ось що додає. саме це може бути згублено в перекладі. коли ми не розуміємо мови. це відомий вислів. Ви чули, що сказано це, а я кажу вам це. Не означає цілковитого відкидання сказаного, але додавання до нього, і часто надає більше розуміння, більше висвітлення, більше поінформованості, до споконвічного наміру сказаного. Отже, Месія каже 22-й вірш. А я кажу вам, що кожен хто гнівається на брата, відносно брата свого вже підпадає? Чому? Судові. він використовує той самий вислів. але тут є нюанс. Який? Що ж, коли ми дивимося на заповіді Тори на те, що було сказано в законі? Він каже ви чули, що хто вб'є, підлягає судові? А я кажу вам він не каже, що сказане колись не істинно, а дає повніше розуміння, яке ті, хто згідно з законом, правильним розумінням гнівається на брата, такі також підлягають суду, і він продовжує. А хто скаже на брата свого? Рака А ви знаєте, що це означає? у більшості біблії сказано, що це означає дурень або ще якесь негарне слово. Так воно і є, але тут конкретне значення. Слово рака походить від єврейського рейк, що це означає? Порожній, позбавлений чогось, і ось що тут сказано: тут сказано про когось порожнього. Позбавленого будь-якої духовної цінності про людину негідну позбавлену будь-якої цінності усього, що пов'язане з Богом. І ось чому це така образа Тора навчає, що всі люди, кожна людина, кожна людська істота створена за образом Бога і така образа стверджує, що ця людина ніяк не пов'язана. Немає нічого, що духовно пов'язує її з Богом. Отже, Месія каже: а хто скаже на брата свого рака? від єврейського слова Рейк такого треба відправити до ради до Мойдвій Тут нам треба бути обережними, бо ми бачимо тут слово рада. І це грецький термін. Коли сьогодні ми чуємо слово синедріон, то думаємо про юдаїзм. Однак тут використане грецьке слово, яке було принесене в єврейську культуру через вплив грецької мови, так само як і термін синагога. Це було місце, де збиралися люди, щось на зразок міського суспільного центру. Багато чого робилося в синагозі. Коли ми чуємо слово синагога сьогодні, ми думаємо про єврейський будинок поклоніння. Але ось що каже тут Месія той, хто каже своєму братові ти рака, ти не маєш ніякого духовного зв'язку з Богом, інакше кажучи, ти помилка, він каже, що такі будуть приведені до ради. Що це означає? Це означає, що таких навчать істини, і потім покарають. І він продовжує А хто скаже море? Слово море використане тут не єврейське, а грецьке. І згадайте, на одному з минулих уроків ми казали ви сіль землі, але якщо сіль втратить свій смак, і я сказав, що це не означає смак, а означає функцію, силу, що не поводиться, не діє належним чином. Що ж, це те саме слово, але у формі іменника. це не смак, не слід робити з цього теорію. Це слово дурень. Якщо ви так кажете, то стверджуєте, що хтось не функціонує належним чином. А тому маєте бути суджені. Це мається на увазі. Згадайте контекст. Убивство. Але він каже якщо ви або хтось ще кажете, що ця людина функціонує неправильно, мається на увазі, що вона віддається на смерть. Якщо ви робите це твердження, каже він, і воно неправильне, ось контекст. То ви підлягаєте чому? тут сказано вогню, пекла він каже про те, яке це значиме. Чому ми не покликані бути інструментами суду або осуду? А ми покликані бути інструментом каяття для того, щоб проголошувати благодать, добру звістку про те, що, хоч ким би ви були, Бог може пробачити, може відновити. Він бачить цінність, значимість у кожній людській істоті. А отже, ті, хто поводиться протилежно цьому, винні у гріху, який веде до вогню пекла, 23 й вірш. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, він каже: залиши отут дара свого, перед жертівником, І піди, примирись перше з братом своїм. Далі він каже, і тоді повертайся, і принось свого дара. Це дуже важливо. Коли є проблема між двома індивідуумами, зрозумійте, якщо ви знаєте, що хтось щось має проти вас правильно або неправильно, скажімо, неправильно, що він каже вам робити? Зупинити поклоніння? Ось пріоритет. Вам необхідно піти до цієї людини, і наскільки це можливо, привести справи в порядок. А якщо ви не хочете цього зробити, що ж, ваше поклоніння не буде помазаним. Не матиме ні сили, ні влади. Чи правий той, хто має щось проти вас, чи не правий, вам треба зробити все необхідне, щоб привести ситуацію в порядок. Месія продовжує і навчає нас чогось навіть більшого, ніж це. Подивіться 25-й вірш. Він каже. Зо своїм супротивником швидко мирися, а це ваш ворог, той хто проти вас. Він каже: швидко мирися. Доки з ним на дорозі ще ти. Супротивник, це слово пов'язане з тим, хто протистоїть вам. У якійсь юридичній процедурі це можна назвати позовом. І можна сказати. Доки ви на шляху до суду, він каже, будьте готові домовлятися. Приведіть справи в порядок. Чому? він каже: зроби це, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя щоб прислужникові тебе не передав. І щоб тебе до в'язниці не вкинули. «Поправді кажу тобі: не вийдеш і звідти, поки не віддаси ти останнього шляга. Це слово означає найменшу монету, монету найменшої цінності за тих часів. отже, він каже зробити це в іншому місці. Письма сказано, що краще бути потерпілим. Краще страждати, ніж мати як результат суд проти себе. Ви не знаєте, як усе піде. Ми живемо в світі, де справедливість рідкісна? Це занепалий світ, корупція у судах. Отже, він каже, наскільки можливо, будьте готові домовлятися, намагайтеся дійти згоди, доки ви на шляху до суду. Якщо це можливо, якщо можливо, 27-й вірш. Ви чули, що сказано? За стародавніх часів або стародавніми, і звичайно, Тора каже це так само, як і про вбивство, як ми бачили, 27-й вірш. Він каже: не чини перелюбу. Дуже ясно. А я кажу вам, ви хоч на мить гадаєте, що він зменшує те, що старий заповіт каже про перелюб. Ви хоч на мить гадаєте? Що він каже, перелюб вже не має значення. Зрозумійте контекст ми бачимо, як письмо викладене нам Вочевидь, він знає, що перелюб великий гріх, він не применшує, а дає належне розуміння, і також він навчає нас і чого ще. Перед тим як відібрати в когось життя, хтось гнівається на цю людину. має місце якась розбіжність, якийсь конфлікт. І якщо ви його влагодите, це не призведе до смерті. У такий самий спосіб він навчає і про перелюб. зрозумійте, перелюб не відбувається раптом ні з того, ні з цього. Воно зазвичай не відбувається в одну мить. Є речі, які призводять до нього. І якщо ми зведемо захисні паркани, стіни, можна назвати як завгодно, і не виходитимемо за їхні межі. це врятує нас від скоєння гріховної дії. Ми читаємо у цьому місці письма знову. Зауважте, 27-й вірш. він каже. Ви чули, що сказано стародавніми: не чини перелюбу а я кажу вам, що кожен хто на жінку подивиться із пожадливістю, з бажанням можна і так сказати. він каже: якщо ви робите це, чого навчає Месія? Він каже, той уже. Вчинив із нею перелюб, де у серці своєму месія відкриває нам щось. для Бога важлива не лише самодія, не лише результат, а його також цікавить стан серця. І ось що він відкриває нам. Якщо ми хочемо виконати закон, він прийшов, щоб це стало реальністю. Він це зробив, і ми маємо. Що я цим маю на увазі? Є чудове місце письма, яке каже про нас, віруючих. У ньому сказано, що наше життя сховане в Месії, і коли він з'явиться, наше життя буде проявлене разом з ним. Йдеться про єдність нас із вами, віруючих з Месією отже, його цілі тепер мої цілі. Що зробив він, покликаний зробити і я. У світлі цього він каже: ось що Месія виконав закон. Він ніколи його не порушував, і ми покликані жити так, щоб не порушувати закон він дає нам об'явлення, як ми можемо виконати закон і не лише берегтися результату остаточної дії вбивства або перелюбу. Бога цікавить і стан серця, який призводить до цього. Ось чому він каже тут і це попередження а я кажу вам, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Акцент на стані серця. 29-й вірш. Вірші 29-й та – важке вчення. Ми не сприймаємо ці слова буквально. Дозвольте мені поставити вам запитання. Злодійство, хіба ви крадете своїм оком? Ні. Ви не крадете оком, ви крадете рукою. А причина злодійства не ваша рука, ви коєте крадіжку рукою. Але причина походження крадіжки це неправильний стан серця. Пам'ятайте, ось що, якщо ми. Сприймемо це місце письма буквально, то будемо покаліченими, сліпими і матимемо багато проблем з нашим фізичним тілом. Що він каже в 29-му вірші? Коли праве око твоє і далі він використовує слово, від якого ми одержали наше щось скандальне, Йдеться ідеться про шокуюче погану поведінку. часто люди перекладають. Як призводить тебе до гріха, оскільки гріх це погано. Подивіться на цей вірш. Коли праве око твоє скандальне призвело тебе до гріха, що він каже? його вибери і кинь від себе бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до гієнни, все тіло твоє було вкинене. Знов таки, згадайте, що я казав. Око, хіба око причина мого гріха. Ні, я можу згрішити, дивлячись на те, на що не слід. Про що він сказав, про пожадливість. Але причина стан серця. Отже, він каже, Якщо причина твоє око позбудься його, вирви й викинь так краще, ніж усе твоє тіло буде вкинене в пекло через те, що ти йдеш за тим, що бачить твоє око. Що ж, ми знаємо щось? Він каже про серце, яке нам необхідно змінити. Нам треба викинути це лукаве серце і здобути нове серце. Побожне. А це відбувається через віру в Месію. Подивіться наступний вірш, 30-й і як правиця твоя спокушає тебе, відітни її, і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж догиєнних, все тіло твоє було вкинене. Про що він каже? Знов таки, що стосується ока, що стосується руки, ними я грішу. Але не вони причина гріха, а просто його інструмент. Слово тут якщо це причина скандальної поведінки, позбудься цього. Він каже про зміну, про те, що нам необхідне нове серце. 31-й вірш. Також сказано. Хто дружину свою відпускає? нехай дасть їй кетуба, листа розводового. У сучасному івриті, це гет. Ми підходимо до дуже важливого питання. Зараз ми порозмовляємо про нього коротенько, бо пізніше в Євангелії від Матвія воно з'явиться знову, і ми розберемо його докладніше. Між іншим, цього часу я роблю на наших інтернет-платформах вивчення першого послання до Коринтян прочитавши перше послання до Корінтян, ви побачите багато чогось цього питання. тому, якщо ця тема особливо цікава вам, а так воно й має бути, то можете звернутися до нашої серії за першим посланням до Коринтян. І будьте впевнені, пізніше в Євангелії від Матфія. Ми розберемо це питання докладніше, але ось що він тут каже згідно з торою, якщо чоловік розлучається з дружиною, що він робить? Він дає їй свідоцтво про розлучення. Сефер керетут або, як ми сказали, гет, але зауважте, що він каже. І, між іншим, протягом решти часу я хочу розглянути це слово, яке тут використано. І це слово апостасіон, те саме слово, яке ми бачимо в другому розділі другого послання до Солонян, і перекладається воно як «відпадіння». апостасія, псевдовчення. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що це за слово, бо має місце неправильне вчення, про яке я хочу сказати. Ви знаєте, що я люблю казати про останні дні. Про пророцтво останнього часу І мене засмучує, засмучує, коли люди такі присвячені теологічній доктрині, якої їх навчили, коли немає на її підтримку жодної біблійної підстави. Тоді ці люди маніпулюють письмом. Для того щоб виправдати свій погляд, розумієте, ми не повинні щось казати тому тільки що це просуває наші цілі. Ми маємо казати щось, оскільки це істина. і в другому розділі другого послання до Солонян те саме слово. Йдеться про антихриста, людину гріха, людину беззаконня. буквально про людину, яка проти Тори Письмо каже, перш ніж він повстане в силі, і вчинить акт, відомий як Гедота спустошення в храмі в Єрусалимі, спочатку каже письмо: буде відпадання. І що це за відпадання? Коли ми бачимо це слово в інших місцях письма, воно означає відхід, відхід дехто каже, що цей відхід це піднесення церкви. Та що це станеться? Перш ніж відкриється людина гріха, але проблема ось у чому, Щоразу, коли використовується це слово, із теревідхід або апостасія, як це було ще до Павла, коли проти нього було висунуто неправдиве звинувачення. Це слово було використано для того, щоб сказати, що Павло відпав від вчень Біблії, Мойсея, чого Павло не робив. Це слово завжди має на увазі відпадання, відхід від чогось доброго, до того, що добрим не є. Чому я це кажу? Бо хочу сказати нашим глядачам: якщо ви міркуєте про розлучення, бережіться. Біблійно Бог використовує слово, яке каже: ви йдете від доброго і прямуєте до злого. Ось що означає це слово? є й виняток. Про цей виняток ми скажемо наступного тижня. Тоді ж ми почнемо з цієї самої теми, оскільки вона життєво важлива, зрозумійте, що стосується розлучення. Ви не рухаєтеся до чогось доброго, до чогось що буде добре для вас, що дасть вам задоволення, і тому Бог, Його слово, попереджає вас не робити цього. На цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. Шалом із Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!